Одеський філармонійний оркестр виступить перед глядачами з новим концертом. У програмі твори відомих світових класиків 19 століття – польського композитора Фредеріка Шопена та чеського Антоніна Дворжака. З філармонійним оркестром виступить видатна піаністка латишського походження Діна Іофе. Хобарт Ерл підкреслює, саме Діна обрала Шопена для концерту. Це вона вибрала і вона є, в общем-то, великий любитель творчества Шопена. И она даже известна, как можно сказать, шопенист. И это то и есть, я могу сказать. Действительно, ей эта музыка близка, и я думаю, что это хороший выбор. Велику музику Шопена, за словами Хобарта Ерла, важко описати словами. Все ж видатний диригент спробував це зробити. Шопен, в общем-то, он поетичный композитор, очень поетичный. И вот пульс его музыки поетична. От, не хочеться сказати, що він писав в стихах, но всі ці обороти, фрази, дуже тонкий композитор. І дуже тонке стихотворення, якщо вот так хочете сказати. Дуже красочне, дуже польське. Дійсно, Шопен – це як національний герой Польщі. І зрозуміло, чому. Тобто це дуже тонка, дуже аристократична музика. Піаністка Діна Іофе народилася в Ризі. Потім жила та працювала в багатьох країнах. Наразі вона дає концерти в Європі та різних країнах світу. В Одесі ж має друзів та шанувальників. Часто приїжджає до нас з концертами. Діна висловлює своє розуміння музики Шопена, якого цього разу хоче зіграти саме в нашому місті. Це частина мене, я думаю, в моїй житті, в моїй сущності. Мій язик другий, да? Это Шопен. Публика всегда прекрасно воспринимает Шопена, это романтическая музыка для них и очень, так сказать, всегда мелодично, поэтому публика всегда любит то, что очень, как говорится, хорошо воспринимается, да, может быть, даже лучше, чем модерную музыку, которую все-таки им нужно немножко поработать над собой, чтобы это понять и больше почитать, узнать. Насолодитися музикою світових класиків Шопена та Дворжика можна 16 та 17 вересня в Одеській національній філармонії. Олена Логінова, Роман Прийоміхов, «Факти».